Нардеп від БПП Мустафа Найєм заявив на своїй сторінці у Фейсбуці про бажання Петра Порошенко фактично заблокувати роботу майбутнього антикорупційного суду. У нас є цитата. Наскільки я розумію, в адміністрації президента вважають, що юрисдикція антикорупційного суду не має обмежуватись лише справами НАБУ. Теоретично, це прямий шлях до того, що суд буде також завалений справами від Генпрокуратури України, Нацполіції та СБУ, як і всі інші суди по всій країні, йдеться в заяві. Ну, а у Верховній Раді виникла суперечка щодо переголосування закону номер 6016-Д про аудиторську діяльність після встановлення факту неперсонального голосування, тобто, як це називають в народі, кнопкодавства. Після голосування за закон голова фракції Радикальної партії Олег Ляшко виступив з трибуни з заявою про необхідність переголосування, оскільки було зафіксовано факт неперсонального голосування. За його словами, фракція не братиме участь у засіданнях в разі, якщо закон не буде проголосовано. Ну, а от голова Верховної Ради Андрій Парубій достроково закрив ранкове пленарне засідання. До президії надійшла заява від фракції «Блок Петра Порошенка» і групи «Відродження» з вимогою оголосити 30-хвилинну перерву. Водночас вони відмовилися замінити перерву виступами своїх представників із трибуни, як це передбачає регламент і традиційно відбувається. У зв'язку з цим спікеру довелося о 13:30 оголосити про закриття ранкового засідання, що мало тривати до 14:00. Ну і наразі ми зв'язуємося із народними депутатами для того, щоб більш детально обговорити цю інформацію. Поки що в нас є ще ось така інфа. Україні вдалося домовитися про новорічне перемир'я на Донбасі. Вчора на переговорах в Мінську члени тристоронньої контактної групи обговорили припинення вогню на Донбасі на період зимових свят та канікул. За спільними рішенням, припинення вогню розпочнеться о півночі 23 грудня і пройде до кінця новорічних свят. Варто зазначити, що також є домовленість стосовно обміну полоненими. Цього тижня Україна розраховує на повернення додому 74 бранців. Ну, а наразі ми рухаємося далі. Єврокомісія оприлюднила ряд вимог, невиконання яких може коштувати Україні втратою безвізового режиму. І задовільнити ці вимоги Київ повинен негайно. Особливо Європу турбує боротьба із корупцією. Єврочиновники, зокрема, вимагають прискорити створення незалежного антикорупційного суду, відновити авторитет Національного агентства по запобіганню корупції і впорядкувати систему електронних декларацій. Серед вимог Єврокомісії також додаткові ресурси для Національної поліції. Вчора контррозвідка Служби безпеки України затримала Кабінет міністрів, перекладача прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, Станіслава Єжова. Співробітники СБУ вважають, що він російський шпигун. Станіслав Єжов був завербований російськими спецслужбами під час тривалого закордонного відрядження. Зараз ведеться підготовка повідомлення про підозри. А Верховна Рада ухвалила закон про аудит фінансової звітності та аудиторської діяльності. Законопроект передбачає, що аудиторська діяльність – незалежна професійна діяльність аудиторів та суб'єктів аудиторської діяльності, зареєстрованих у реєстрі аудиторів та суб'єктів аудиторської діяльності. Також передбачається суспільний нагляд, який складається з ради нагляду за аудиторською діяльністю та інспекції із забезпечення якості. Встановлюється, що аудитором може бути визнана фізична особа, яка має вищу освіту, підтвердила високий рівень теоретичних знань та професійну компетентність шляхом успішного складення відповідних іспитів, пройшла практичну підготовку із запровадження аудиторської діяльності. Ну і у нас наразі на зв'язку прямому Андрій Єрем. Ременко, політичний експерт. Андрію, доброго вечора. Доброго вечора. Андрію, ну і хотіли б із вами обговорити інформацію стосовно затримання службою розвідки, точніше, контррозвідкою Служби безпеки України, затримання Станіслава Єжова, це перекладач Володимира Гройсмана, і співробітники СБУ вважають, що він є агентом Кремля, російським шпигуном, так? А на вашу думку, чи це дійсно можливо, чи це більше схоже на якісь внутрішні такі розборки, якщо можна це так назвати? Ну, це дуже можливо, тому що, ну, як мені здається, що саме перекладач міг би бути найкращим претендентом для того, щоб його вербувати. Бо саме перекладача.
тому що перекладач знає всі документи, перекладач все бачить, все розуміє. Перекладач може, змінивши трішечки акценти, трішечки іншими словами, але сильно змінити акцент. Тому от перекладач – це от ідеальний варіант. От, краще, ніж прибирається. Тому теоретично абсолютно допускаю. Так само припускаю, як момент, якщо в нас йде війна, ну логічно, коли воююча країна, тим більше країна, в якій головне – це їх служба безпеки, це взагалі наші сьогодні. Тобто в них колись було впущено наше все, тепер не ХФСБ наше все. Ну, зрозуміло, що вони намагаються працювати цими методами. Ну, зрозуміло, що ми, як воююча країна, з цим боремось. Тому я не бачу тут нічого неможливого, ані в тому, що ця людина була завербована, ані в тому, що її викрали. А от наскільки це правда і неправда, ну, вона за Конституцією це має сказати суд. На вашу думку, якщо він дійсно був агентом Кремля, наскільки сильно це могло вплинути на українську діяльність, от саме діяльність Володимира Гройсмана, так? Наскільки сильно, ну, наскільки багато інформації дійсно могло бути злито в Росію? Інформації могло злито теоретично багато, але знов таки ми не знаємо, які саме це перекладає, що саме він перекладав, в яких місцях він був. Але перекладач знає дуже-дуже багато фактично за свою посаду, за свою роботу. А чи має він якийсь вплив? Це мого швидше за все ні. Тому що, ну, може бути якийсь там емоційний акцент підправив, якесь слово чи інше сказав. Але це не могло змінити щось принципове. А от зливати інформацію він міг дуже-дуже багато. Ну і також хотілося б обговорити іншу інформацію з вами стосовно ряду вимог, що оприлюднила Єврокомісія. Вони кажуть про те, що якщо ці вимоги не виконати, Україна може позбавитися візового, точніше безвізового режиму із Європою. Особливо звертають увагу на боротьбу із корупцією та повертання НАБУ, скажімо, повноцінного авторитету. На вашу думку, наскільки сильно це дійсно може вплинути от наразі на ситуацію із боротьбою з корупцією в Україні, чи оці заяви зможуть якось на неї повпливати, чи по великому рахунку все, як було, так і залишиться. І от антикорупційний суд, що все ж таки народні депутати відкликали свій законопроект для того, щоб президент України зміг внести свій, наскільки сильно зможе також змінити оцю ситуацію, наскільки оці заяви зможуть пришвидшити все ж таки підтримання цього антикорупційного суду, його створення, і наскільки можливо, що все ж таки рівень корупції в Україні зменшиться? Ну, дивіться, рівень корупції в Україні – це не похідна від наявності чи відсутності певних органів, це похідна від прозорості. Тобто в момент, коли українці побачили, скільки які депутати заробляє, ну, коли сталися декларації публічні. В цей момент мотивація депутатів до таких надвисоких заробітків різко впала. А більше того, надбагатих людей різко впала мотивація бути депутатом. Тому що, знов-таки, питання прозорості і публічності. В нас це головна проблема. І це головна ситуація корупції. Щодо корупції, боротьби з корупцією. Історія, коли в нас кілька антикорупційних органів, які між собою влаштували змагання, дуже пильно слідкують один за одним, фактично це і дає нам якийсь шанс на те, що боротьба з корупцією так і да буде. Але тільки це. Ну і от стосовно антикорупційного суду вже є ряд заяв. Одна із них від Мустафи Найєма. Він каже про те, що Петро Порошенко хоче заблокувати в цілому роботу антикорупційного суду, зробивши так, щоб цей антикорупційний суд розглядав не тільки антикорупційні справи, а і справи від Генеральної прокуратури, Нацполіції, СБУ, як і всі інші суди по великому рахунку. От на вашу думку, наскільки дійсно це можливо і наскільки сильно може от така ситуація заблокувати дійсно роботу антикорупційного суду, якщо буде просто дуже велика кількість справ, з якими не будуть справлятися судді? Ви нас чуєте? Ну, дивіться, щоб судді справлялися з великістю справ, достатньо просто не набрати суддів. Для того, щоб судді не справлялися з великою кількістю справ, достатньо просто не набрати суддів. У нас зараз в багатьох судах, звичайно, брак кадрів.
ну, в нас і справи нікуди не йдуть. Те саме з антикорупційним судом. Якщо там буде достатньо суддів, які пройдуть через прозорий конкурс, то хай вони розглядають ці справи і прокуратури, і СБУ, і кого завгодно. Але інше питання, що для цього потрібно, щоб вони пройшли, були фахові, щоб їх була достатня кількість. А якщо їх буде недостатня кількість, то щоб не було написано в законі, вони все одно не зможуть справлятися з потоком справ. Окрім кількості, є ще питання і у якості суддів. Дуже багато наразі кажуть про те, що от антикорупційний суд – це мають бути судді, які от прям найкращі, і вони будуть саме незалежними, з високими зарплатнями, дуже кваліфіковані спеціалісти. І саме через це вони не будуть брати хабарів і повноцінно зможуть працювати у антикорупційному саме суді. На вашу думку, наскільки це можливо? Наскільки в цілому в Україні є настільки якісні судді, які зможуть повноцінно працювати от за ту зарплатню, яку наразі може запропонувати їм держава, так? І дійсно не брати ніяких хабарів абсолютно і дійсно саджати і народних депутатів, і в цілому чиновників? Ну, дивіться, для того, щоб суддя не брав хабарі, необхідно і достатньо, щоб, по-перше, він був мотивований, а по-друге, щоб він був підзвітний і щоб це навколо було прозоро. Грубо кажучи, якщо кожна, от ті справи, які в нас постійно розглядаються, якісь завжди під камерами, які завжди публічні, але чомусь ці справи, вони набагато ефективніше розглядаються. Там значно більше виправдальних або позитивних рішень і так далі, і так далі, і так далі. Тому для того, щоб суд ефективно і якісно працював, окрім того, що ви сказали, необхідно і, в принципі, достатньо, щоб була прозорість. От якщо в кожному залі буде знаходитись десяток журналістів, які будуть висвітлювати все, і коментарі, які будуть це коментувати, от тоді суддя буде дійсно 10 років думати. Більше того, от зараз не знаю, за чим Януковича був стандартний бізнес. Робиться судова справа прозора, і це підвищує розмір суми грошей, які вносяться до суду, в 10 разів приблизно. Прозорість справи. Ну і от стосовно прозорості. Нещодавно були такі ідеї, були заяви стосовно того, щоб примусити НАБУ набирати всіх своїх працівників на відкритих конкурсах. І дуже багато це скандалів викликало саме через те, що спецагентів, які будуть, можливо, працювати під якимось прикриттям, теж будуть набирати на відкритому конкурсі. І це дуже багатьом здалося смішним та нелогічним абсолютно. От, на вашу думку, наскільки це є дійсно логічним і як ви в цілому можете оцю ситуацію проконтролювати? Бо це ж дійсно буде відкритість і прозорість. Дивіться. З одного боку, дійсно набирати агентів на відкритих конкурсах виглядає, як мінімум, смішно. Тому що вони ж прийде, мають бути таємні, а тут це відкрито. А з іншого боку, я не бачу іншого механізму, як забезпечити, хоч якийсь громадський контроль. Тому тут я швидше за прозорість, з величезної кількості престол. Це одна історія. Інша історія, що прозорість може бути в іншому. Наприклад, прозорість може бути у сумарних видатках, які йдуть цих агентів. Прозорість може бути у результатах. Наприклад, прийшов агент до когось, дав комусь хабаря. До речі, це наразі не зовсім законно, хоча суспільно абсолютно прийнятне. І після цього ми бачимо результат, що агентів витрачено стільки-то, хабарники завдяки агентам зловили стільки. Плюс агент, працюючи під підкриттями, він може бути, наприклад, там і змінювати якісь документи і все інше. І далеко не факт, що в нього може бути взагалі знайти, що він агент НАБУ. А там хто буде подивлятися там всі фотографії кожен раз?
Ну і от, до речі, до хабаря. Дуже нашуміла нещодавня ситуація стосовно того, що намагалися піймати на хабарі працівника Державної міграційної служби. От, на вашу думку, наскільки ця ситуація є дійсно нормальною, коли просто Генеральна прокуратура намагається от припинити якусь справу так з НАБУ, яка в цю при цьому співпрацює із американською ФБР. Ну, от, дуже справа заплутана. На вашу думку, насправді що там відбувалося, і наскільки можна говорити про те, що цей конфлікт між правоохоронними органами в Україні буде продовжуватися і надалі? Чи по великому рахунку це от один інцидент був, який по великому рахунку вже вичерпаний, і ну от надалі будуть співпрацювати? Бо про це також кажуть і європейські країни, що ну от мають наші правоохоронці співпрацювати все ж таки? Ну, дивіться, НАБУ, коли створювалось, воно створювалось за побудовою, з самого початку, для того, щоб уважно дивитись, в тому числі за тим, що відбувається в тих місцях, куди дуже не хоче дивитись прокуратура. З різних причин. Причини можна там говорити по-різному. А відповідно, конфлікт з іншими правоохоронними органами там закладений за побудовою. Там за визначенням не може не бути конфлікту. Інше питання, в яких формах є конфлікт. Коли прокуратура починає вставляти відверто, вставляти палки в колеса, це ну, якось зовсім красиво. Це одна історія. Інша історія. То справа в тому, що насправді провокація хабара, вона ну, теж не зовсім законна. І те, що працівник, коли їй пропонували, кудись пішла до правоохоронних установ, мені до пропонують, ну, в принципі, вона те правильно зробила. І справа заведена проти того працівника НАБУ, який пропонував, теж би то правильно. Тобто цей момент з провокацією для перевірки, він в нас не внормований нормально. І це теж показало. Ну і тепер будемо чекати унормування, тому що ці речі ну, мають бути якимось чином унормовані. На вашу думку, яким саме чином, знову ж таки, закінчиться цей конфлікт? Чи зможе Генеральна прокуратура довести вину НАБУ, чи зможе НАБУ довести свою невиновність? І що буде і в тому, і в іншому випадку із авторитетом, скажімо, оцих обох правоохоронних органів? Тобто, якщо Генеральна прокуратура все ж таки доведе, що НАБУ були неправі і засудять того співпрацівника, що буде із НАБУ? Тобто його рейтинги сильно впадуть і по великому рахунку, як на це знову ж таки відреагують європейські, американські наші партнери, які от на цей орган покладають дуже великі надії? А рейтинги для кого іде? Зробити так, щоб впали рейтинги наших антикорупційних правоохоронних органів всередині країни неможливо від цього взагалі. В нас якоюсь повагою користується нова поліція, і то впадає. Але оці ці антикорупційні органи в нас дуже-дуже погані. Ну, з точки зору оцінки громадян. Не моя оцінка, це оцінка от, як соціологічна. Будь-які питання вам покажуть, що оцінка цих органів вона низька. Відповідно, черговий скандал когось якось засудять, він вже нічого поганого з рейтингом не зробить. Але, враховуючи той факт, що західний світ відверто ставить швидше на НАБУ, ніж на ВПУ, відповідно, поразка НАБУ в цій справі, вона буде говорити про те, що наша влада державна, наша ГПУ, вони борються з НАБУ і заважають боротьбі з корупцією. Так буде виглядати в очах західних партнерів. А потім ми будемо дивуватися, чому це так. Американці хотіли дати 500 мільйонів доларів допомоги військової, а дають 350. А чому вони тепер дають не все одразу, а половина за якихось умов? Причому умови досить розумить. І от ми зараз, і далі на таких здивувань буде більш і більш. От якщо ці конфлікти будуть наразі виходити. Андрію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру та висловили свої думки. Нагадаю, що ми спілкувалися із Андрієм Єременко, політичним експертом.